Близько 10 ранку стрикарі почали збиратися біля лікарні. Виконуючи обов'язки директор Олена Фурсова зафільмувала присутніх на телефон та запросила ініціативну групу в свій кабінет. Каже, про проведення страйку нічого не знала. Для того, щоб провести переговори, почути від вас вимоги, звичайно, в письмовому вигляді, так як мені не повідомлення стосовно страйку не було надано офіційного, ні вимог трудового колективу я жодних не бачила. Через те, давайте пройдемо і поспілкуємося, і якщо вимоги дійсно є, я, звичайно, гарантую їх виконання цих вимог, якщо вони є в полі, які стосуються саме страйкового законодавства. Першим слово взяв голова профспілкового комітету Юрій Сторожук. За його словами, 328 членів профспілки призначення вважають незаконним. Згідно постанови Кабінету міністрів 1094 від 27 грудня 2017 року пункт 6 гласить, на час виникнення вакантної посади призначається хтось із штатного розпису лікарні. Тому Олена Володимирівна в штатному розписі лікарні не знаходилась, і власне ми вважаємо, що це було призначення незаконне. Закладу і працювати, але погодити це з самими медиками. Олена Фурсова, в кабінет якої ініціативна група не пішла, розповіла. Закон щодо призначення виконувача обов'язків – це статут Центральної районної лікарні, який був затверджений сесією районної ради 12 грудня 2019 року. Сам проект статуту надіслали на ім'я заступника голови районної державної адміністрації Гнатюк Людмили Григорівни ще до мого призначення на цю посаду. Статут надіслав виконувач обов'язків головного лікаря Саліпа Дмитро Григорович. Я на момент призначення виконувала обов'язки завідувача відділу комунальної власності Старокостянтинівської районної ради, і в моїй посадовій інструкції чітко записано управління комунальними підприємствами Старокостянтинівської районної ради. Я цим займалася 10 років. Більш того, я голова постійної комісії з питань охорони здоров'я в районній раді. Відповідно, 19 років своєї депутатської діяльності займалася виключно охороною здоров'я і на це концентрувала свою увагу. На питання, чи звільнятиме вона страйкарів, Олена Фурсова відповіла. Мій обов'язок на сьогоднішній день номер один – це встановити законність проведення даного страйку. Ви бачили, коли ви зайшли, в приймальні була особа, яка до мене особисто пред'явила претензії стосовно того, що він тільки що зайшов в реєстратуру консультативно-діагностичної поліклініки, в якому йому не надали послугу. Звичайно, що якщо це буде доведено судом, що ці люди були на цьому міроприємстві, і судом буде встановлено, що це не був законний страйк, розумієте, звичайно, якісь заходи будуть. Страйкарі прийняли рішення 2 січня звернутися зі своїм проєктом рішення до районної ради. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.